Привіт, я Ернес Сарykhalil, режисер з України. Я хочу вас запросити на перегляд мого короткометражного фільму, який називається «Цвяхи». Це кіно для мене особливе, тому що воно про моє дитяче враження. Враження під час руйнування Радянського Союзу. І я хочу вас подякувати за те, що ви приєднуєтесь і таким чином, переглядаючи фільми українських кінематографістів, ви нас підтримуєте. Дякую вам за підтримку України і за підтримку українського кіно.